у п'ятницю. На екстримі будуть. Поїхали, подивимось. Як глобальне потепління змінило Україну. Як працюють рятувальники і живуть люди, яких затопило. Уся міць природи. Ці вулиці перетворилися на ріки. Проти сили українського духу. Поплакали, прийшли в себе, тоді почали щось робити. Легендарне село, яке живе лише раз на рік. Вперше в житті працюю фламінговим пастухом. Країна сильних людей. Очима Дмитра Комарова. Давайте разом це зробимо. Це визначна подія для всієї України. Світ на виворіт. Україна. Щоп'ятниці о 20:30 на 1+1 Україна.